Вітаю вас! 15 вересня на календарі. Про найважливіші новини 5-го дня робочого тижня розкажемо далі у випуску, тож підіб'ємо інформаційну риску п'ятниці. Почути світ. Допоможіть дитині вирватися зі світу тиші. Освітній конфлікт. Проти повернення на посаду екс-директора закладу. Вуличне освітлення. Проблеми гірських сіл. Децентралізація у дії. Прес-тур по Полянській ОТГ. Сміттєва безвихідь. Людям нікуди ходити відходи. 150 тисяч хабара. На Закарпатті затримали помічника народного депутата. У підозрюваного вдома при обшуку виявили 70 тисяч доларів США, паспорти громадянина України та іншої країни на його ім'я, купу посвідчень. У Департаменті захисту економіки Національної поліції України розповіли, що ще у березні минулого року було відкрито кримінальне провадження щодо злочинних дій посадовців райдержадміністрації та комерційної структури. Зокрема, привласнення 2 мільйонів гривень бюджетних коштів шляхом завищення цін на вугілля, яке один підприємець постачав до закладів освіти одного із районів області. У цьому кримінальному провадженні слідчі, поліції та оперативники Управління захисту економіки провели понад 150 процесуальних дій, під час яких зібрали доказову базу щодо причетності підприємця до вказаного злочину. Правоохоронці встановили, що бізнесмен звернувся до помічника народного депутата, аби той допоміг вирішити питання по кримінальному провадженню. За 200 тисяч гривень помічник нардепа погодився владнати кримінальні справи підприємця шляхом надання депутатських звернень народного депутата до різних державних інституцій, у тому числі МВС України та Нацполіції, про начебто вчинення протиправних дій поліцейськими по відношенню до підприємця. За це помічник одержав частину обумовленої суми – 150 тисяч гривень. Наразі до суду скеровано клопотання про обрання фігурантам справи міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. На Закарпатті оголосили про підозру ще одному судді, якого СБУ зловила на хабарі. Правоохоронці задокументували, що суддя одного із районних судів вимагав від місцевого жителя 500 доларів за непритягнення до відповідальності за керування авто у стані алкогольного сп'яніння. Гроші чоловік мав передати двома частинами через адвоката-посередника ж. Співробітники Служби безпеки і прокуратури затримали адвоката 18 серпня під час отримання неправомірної винагороди та оголосили йому про підозру. Сьогодні, 15 вересня, оголосили підозру і самому судді. Далі про найактуальніше із теми медицини. Сезон вірусних захворювань можна вважати відкритим. За прогнозами Центру грипу Міністерства охорони в Україні та Закарпатті, зокрема, актуальними штамами вірусів грипу надалі будуть 4 його види. Серед них найнебезпечнішим медики називають вже знайомий закарпатцям штам вірусу грипу А «Мічиган». Цей вірус порівняно недавно почав циркулювати на території нашої країни з 2015 року. Тобто дуже мало населення має до нього імунітет, і він ще не повністю проявив свій епідемічний потенціал. Тобто це є вірус, який подібний до пандемічного, або як його ще називають, свинячого грипу. І він може викликати не настільки страшні, скажімо так, якісь клінічні прояви, це будуть загальні прояви. Такі як температура, головний біль, ломота. Але найскладніше це будуть вірусні пневмонії, які дуже важко розпізнати клінічно, і тим більше вони досить важко піддаються лікуванню. Найкращою профілактикою від захворювання вірусів грипу медики називають вакцинацію. Після лабораторних досліджень всіх можливих проявів грипу за їх результатами буде створено відповідну вакцину. В Україні вакцинація не занесена у календарний план, тож робити відповідне щеплення від грипу закарпатці можуть у довільній формі. Вакцина надійде у продаж незабаром, кажуть медики. На Закарпатті довідки вже можна обміняти на лікарняні листи. 246 тисяч лікарняних із Міністерства охорони здоров'я надійшли у Закарпатську область. Заклади охорони здоров'я області списують у середньому 12 тисяч лікарняних на місяць. За словами заступника директора Департаменту охорони здоров'я Івана Гуштана, райони вже почали отримувати лікарняні листи і розподіляти їх по медичних закладах. Пацієнти, яким раніше були видані довідки, можуть звертатися до відповідних медичних установ і обмінювати їх.
з врахуванням переоформлення по тих довідках, які були видані у період відсутності лікарняних, цього має бути достатньо до середини наступного року. Люди, які отримали довідки у періоді відсутності лікарняних листів, мають взяти ці довідки, піти у лікувальний заклад до лікаря, який він виписував лікарняний, і ці лікарняні поміняти на ці довідки поміняти на такий оригінальний лікарняний листок. Сільська медицина в Україні наразі знаходиться на роздоріжжі реформ. У багатьох селах нема сучасного обладнання, а те, яке є наявне, вже давно віджило своє медикаментозне забезпечення теж на неналежному рівні. Як виживає сільська медицина у таких умовах, розкаже Євгеній Пасічник. Фельдшерсько-акушерські пункти – одна з невід'ємних складових первинної ланки системи охорони здоров'я в сільській місцевості. Саме вона найближча до людей, саме сюди селяни звертаються за першою медичною допомогою. Але стан багатьох ФАПів нині в Україні залишає бажати кращого. У нас обладнань все є, усі ті фізіотерапевтичні тут апарати, але вони вже деякі несправні, тому що у нас була там сирость, забезпечувати нас треба лікарством. Дуже мало у нас буває, що купляємо за свої кошти, ну, а так буває, що дадуть нам з амбулаторії, але в основному треба більшість нам медикаментів, аби було оказувати людям помощ. Робота таких медичних пунктів не тільки не відповідає сучасним вимогам, а взагалі ставлять під сумнів можливість надання якісної медичної допомоги. У нас є при Углянській лікарській тій лікарні є швидка допомога, якщо вона нам потрібна, ми визиваємо її. Якщо ні, у нас є участковий сімейний лікар, який є, що виїжджає до нас. Но коли є надобність, викликаємо їх. Технічний стан приміщень – це окреме питання. Тече дах, проблеми з опаленням, нема водопостачання. Пані Ольга розповідає, воду носять самі. Піч для опалення також принесена з дому. Одним словом, сільська медицина занепадає. Про це кажуть і самі пацієнти. Про сільську медицину що кажуть? Що мало обезпечує людей? Мало. Що більше люди витрачають своїх коштів на лікарство. Територія Углянської сільської ради є 4 населених пунктів. Це центральний, якби, де знаходиться приміщення сільської ради, будівля. Це село Угля, населений пункт село Груник, населений пункт село Мала Уголька і село Бобове. Ну, ФАП маємо в усіх населених пунктах. ФАП в якому стані? Ну, то треба подивитися. ФАП стан, я думаю, що така ситуація зараз у всіх. Слабо, так як і всюди ФАПи. Оборудування, того всього не вистачає. Люди задаються питанням, що передбачає медична реформа. Покращення якості медичних послуг чи економія коштів. Та все ж таки дуже сподіваються, що медична допомога населенню в майбутньому буде надаватися на належному рівні. У нашій країні живе чимало людей, які не можуть чути. Дехто народжується із вадами слуху, а хтось втрачає його у ранньому дитинстві. Такі діти позбавляються і шансу навчитися говорити. Історія без звуку 4-річного Сашка почалася більше року тому. Він просто перестав реагувати на голос батьків. А от страшний діагноз – двобічна нейросенсорна глухота – йому поставили 9 серпня цього року. Вихід є – це кохлеарна імплантація, вартість якої сягнула 30 тисяч доларів. Батьки будь-що хочуть дати шанс своєму синові чути, однак таких захмарних коштів у родини немає. Із мамою Сашка спілкувалася Олександра Балух. Про історію хвороби – далі. Сашкові Симчик – 4 роки. Народився він здоровою дитиною, розвивався за віком, навіть знав уже кілька слів. Батьки були певні, з їхнім хлопчиком усе добре. Та в один момент зрозуміли – Сашко не реагує на звуки. Ми почали стукати, він не обертається. Звати його, він теж не обертається. Пішли до Мукачева, до лікаря, він сказав, ну, ще може, сам собі грається і нічого. Ну, такое, приїде, пройде, дитина сама в собі. Батьки довірилися лікарям, скинули усе на спадкове. Нібито батько Сашка теж у дитинстві пізно заговорив. Однак згодом зрозуміли, хлопчика треба обстежити ще раз. Він декілька слів говорив, мама, баба, там, пару слів, і він забув ці слова. І ми тоді почали ходити в Мукачево,
звертатися, поки нам поставили діагноз, вже прийшло аж до тепер, до 4 роки. Нас 8 місяців тягнули, то хотіли під наркозом йому зробити обстеження, то не допомагали йому, то аналізи були погані, не могли зробити, то хворий був, і так нас дотягнули, і потім ми поїхали в Київ, там все потвердило цей діагноз, і місяць тому ми узнали цю новину. Повна глухота, повна. Слуховий апарат на одне вушко хлопчикові забезпечила держава. На інше батьки придбали за власні кошти. Та мама Сашка каже, цей пристрій тільки стимулює нерв у вусі. Він в них лише чує звуки, більш нічого. Постукати, там погримати, свист і більш нічого. В них, він каже, лікарі не зможуться навчити мови. Сашкові потрібна кохлеарна імплантація. У нашій країні такі операції роблять і вже давно, але кількість імплантів, які закуповують, в рази нижча від необхідної. Тому черги на роки вперед. А для таких пацієнтів, як Сашко, час має дуже велике значення. Якомога раніше проведена операція підвищує шанси на повноцінне життя. Після досягнення 5-річного віку навчити говорити і розвинути мову у дитини практично неможливо. Сьогодні в черзі на операцію більше 400 українських дітей. Оперують же в рік тільки близько 50 діток. Ми 373 аж. Близькі Сашка кажуть, він активна дитина, любить дізнаватися про усе нове і навіть час від часу відвідує дитячий садок, щоб розвиватися разом зі своїми однолітками. У садочок його на 2 дні відправляємо, щоб він з діточками міг спілкувати, гратися. Ми йому займаємося, щоб він якийсь вимовляв, дивив на губи, вимовляв якісь слова там. Стукаємо. Родина Сашка намагається триматися, та мама Сашка каже, це надто складно. Ситуація критична. Зараз найперше – самостійно зібрати кошти на операцію, бо чекати не можуть. Вартість кохлеарної імплантації – 30 тисяч доларів США. Це ж захмарна сума для сім'ї Симчик. Як бачите, я теж на інвалідному візку, у мене травма позвоночника, так само мого чоловіка. Просив ні від кого ніякої допомоги. А от зараз так вийшло, що знову до нас прийшла на нашу сім'ю біда, і от ми змушені просто просити людини про допомогу. Ми б хотілося звернути до допомоги, щоб зібрати кошти йому на операцію. Усіх небайдужих родина Сашка крізь сльози просить допомогти хлопчикові вирватися із полону тиші. Реквізити банківської картки мами дитини та її контактний номер ви бачите на екрані. Мукачівська міська рада оприлюднила точки продажу електронних квитків на нові автобуси, які вже курсують містом. Попередньо білети будуть продавати не лише по спеціально приготовленим боксам, а й у магазинах та аптеках. Зараз на ваших екранах повний список місць, де можна буде придбати електронний квиток. Інформація є також на сайті міської ради. Варто звернути увагу також на перевезення громадським транспортом Мукачева пенсіонерів, які не мають картки мукачівця або ж проживають у селах чи інших містах. Безкоштовно їздити громадським транспортом у Мукачеві відтепер вони не зможуть. Законом передбачено, у разі запровадження автоматизованої системи обліку оплати проїзду, електронний квиток та документи для пільгового проїзду. У Мукачеві прийнято рішення, яким у місті для пільговиків електронним квитком і є картка мукачевця із транспортним додатком. Нагадаю, згідно із постановою Кабміну про безплатний проїзд пенсіонерів на транспорті загального користування, введений безоплатний проїзд для пенсіонерів за віком на міському пасажирському транспорті загального користування, крім метрополітену і таксі та приміських маршрутках. Та на цю постанову у місті не зважають, тож пенсіонери, які не мають мукачівської прописки, будуть змушені за проїзд платити. Нагадаємо, лише протягом цього року виникло вже кілька конфліктних ситуацій, серед яких відмова у навчанні та виплаті стипендій студентам ПТУ не мукачівцям. Не менш гучним був скандал, коли у Мукачівській ЦРЛ відмовили у лікуванні жителям району. Із забороною безоплатного перевезення жителів району ситуація обіцяє знову набути резонансу. Турецька компанія планує з наступного року почати авіаперевезення із Ужгорода в Анталію. Туроператор Calypso Tour.ua зацікавився міжнародним аеропортом Ужгород і планує вже з наступного року відкрити авіасполучення між Закарпаттям і туристичною країною. Деталі майбутньої співпраці обговорювалися на зустрічі в облдержадміністрації.
Президент Каліпсо Тур UA Еркан Чавуш відзначив, що цей напрямок дуже перспективний для них, адже величезна кількість закарпатців, які відпочивають у Туреччині, зараз добираються туди зі Львова або Києва. При плідній співпраці планують возити на Закарпатті туристів із Туреччини, серед яких дуже популярний екотуризм. Через 2 тижні в Ужгород приїдуть фахівці із Туреччини, які здійснять більш детальний огляд аеропорту. Тож, при позитивних прогнозах, у квітні наступного року із Ужгорода відправлять перший рейс в Анталію, а в подальшій перспективі і до Єгипту. Остаточна картина із відкриттям регулярного авіасполучення в Ужгороді із наступного туристичного сезону стане відома до кінця жовтня. Освітній конфлікт на Тячівщині. В Углянській загальноосвітній школі УВЕС колектив проти повернення на посаду екс-директора закладу. Не хочуть водити своїх дітей до школи під її керівництвом і батьки. Із маленького села повернулася Олександра Балух. Вона з'ясувала, у чому причина та чи є вихід із ситуації. Тому подробиці далі. Школа у маленькому селі Угля на Тячівщині невелика. Є 2 корпуси для молодшої ланки та старших учнів. Школярів у закладі більше 300. Педагоги переконані, щоб добре вчитися, дітям потрібні хороші умови. А під керівництвом директора, яка була очільником протягом 8 років, заклад тільки занепадав. За те, що вона людина відповідає займаній посаді, вона попрацювала так 8 років. За цей період у нас ніякого прогресу в школі не відчувалося. Все, навпаки, йшло занепад. Вчителі переконують, через бездіяльність директора виникали проблеми в організації навчально-виховного процесу. Розподіл годин між педагогами був непрозорий. Матеріально-технічне забезпечення не реалізовувалося. Школярі харчувалися неповноцінно. Зараз, знаєте, в нас харчування вже платне стало, на той час було безплатне. І при тому всьому діти їли одну манку. Приходить додому і каже: Ваня, ти що сьогодні? Манку. А я ж живу ще біля школи. І такий нюанс, як вечором я можу сказати, не раз я бачила, коли машина розгружала продукти, і сири, і масла, і ковбаси. Але діти їли одну манку. Підвіз. Автобус стояв, ніхто його не хотів ремонтувати. Говорила, що немає бензину, солярки. А десь говорили люди, що вона продавала дальнобойщикам солярку. Цю на 1.50 гривень дешевше. А діти ходили пішком. Незадоволені роботою колишньої директорки і батьки школярів. Школу запустила до предела, як колхозний сарай школа мала. Нічого не робила на школу. Далі виділили у Тячівщині. Скільки? 100 тисяч. Отут, на туалет. 100 тисяч. Зникли, туалета немає. Багато, наприклад, у початковій школі стосувалося безпеки дітей. Старі туалети, зіпсовані підлоги, на подвір'ї каміння. 2 роки тому вчителі школи вирішили, треба ставити крапку у такій бездіяльності директора. Вони зібрали конференцію за присутності педагогів та батьківського комітету і зобов'язали керівника школи відзвітуватися. Відтак усі визнали її роботу незадовільною. На основі цього, очевидно, і далі накреслено її звільнення. Районна державна адміністрація. Відтоді й почалися судові тяганини. Уже екс-директор вирішила оскаржити таке рішення про її звільнення і знову повернутися у колишньому статусі. Розгляд справи триває близько 2 років. Тим часом посаду очільника школи займає інший педагог. І робота цього керівника задовольняє усіх. Я працюю 38 вересня, почала працювати в школі. Такого ремонту, як зроблено в цьому році, найпідтверджують мої колеги, в школі не було. Не було. Тих робиків не було в настеку, бо ми все поробили. До 1 вересня чистенько, акуратно, прибрано. Тут підлога не було, там шкафа не було, там парт не було. То все якось дякуючи Марії Іванівні. Порівняти той період і зараз дуже відрізняється, дуже сильно. І колектив школи, і батьківський комітет не встигли встигнути до прийомів роботи нового виконувача обов'язків директора, як після 2 років судових тяганин Ольгу Немеш Тячівський суд поновлює на посаді. Пройшло 22 засідання. І тепер їх оголовляють на роботу. Проти екс-директорки стала вся школа і навіть батьківський колектив. Аби з'ясувати, чи взагалі розуміє вона причину такого ставлення, вирішили поспілкуватися особисто з нею. Однак на робочому місці Ольгу Немеш ми не застали, відповідної розмова не склалася. Добрий день. Скажіть, але ви вам не є? А взагалі в школі?
класів. Вже нема. Очевидно, уже невдовзі не схвалена колективом директорка таки займе відсуджену посаду. Цього і педагоги, і батьки бояться найбільше. Якщо повертаємося до неї, це означає 10 кроків назад, а нам треба тільки вперед. Ми звертаємося від усього колективу, ми не зупинимося на цьому. Тож вчителі переконують, якщо їх не почують, влаштують бойкот. А наш телеканал тим часом стежитиме за розвитком подій та висвітлюватиме інформацію у випусках новин. Чергову групу нелегалів затримали прикордонники на Закарпатті. Стражі рубежу та поліцейські на околицях міста Перечин затримали легковий автомобіль «Фольксваген», у якому перевозили правопорушників. Мукачевець намагався доставити до кордону двох громадян Сирії та двох громадян Алжиру, але йому завадили правоохоронці. Чотирьох нелегалів доставили до Перечинського райвідділку поліції для проведення слідчих дій. Згодом їх притягнуть до адміністративної відповідальності за спробу порушення державного кордону. Водій, який перевозив нелегалів, іде у цій справі по статті 332 Кримінального кодексу України за незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Мукачевця, який втік із лікарні, знайшли та знову взяли під варту. Відповідне рішення виніс Мукачевський міськрайонний суд. Чоловік вже намагався уникнути покарання, коли під час його перебування під вартою він втік із обласної лікарні після операції. Суд продовжив відносно підозрюваного запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до 16 жовтня 2017 року, повідомляє прес-служба. Чоловік розшукувався за крадіжкою з проникненням, а раніше він вже був засуджений за шахрайство. У Хустській Заброді склалась сміттєва безвихідь. Людям нема куди дівати сміття, і відповідної угірської місцевості території під сміттєпереробний завод, який би вирішив ситуацію, теж нема. Однак проблема на цьому не закінчується. Недобросовісні селяни викидають непотріб прямісенько у річку Ріка, яка його несе і нижче до сусідів. У ситуації розбиралися наші журналісти. Сміттєва проблема на Україні актуальна як ніколи. Якщо вже говорити про Закарпаття, то й тут не без проблем. Хустський район також страждає від сміття неабияк. За оцінками фахівців, в Україні загальна площа сміттєзвалищ займає від 4 до 7%. Єдиний вихід з ситуації – переробка. Сміттєпереробні комплекси здатні зробити сегрегацію та утилізувати десятки тисяч тонн непотребу. В результаті можемо отримати купу вторинного матеріалу, паливо та врятовані землі. Рецепт зрозумілий, але виконати його в Україні чомусь неможливо. Закарпаття не виняток, як і Хустський район, де сміття нема куди вивозити. У Заброді береги уздовж річки Ріка вкриті твердими побутовими відходами. Хоча трава і дерева заважають побачити повну картину, однак загалом це проблему не приховує. Ви знаєте, це не лише Заброда проблема, то проблема всього, по-моєму, навіть у всієї України, не лише Хустського, не маю в виду Хустського району, всієї України проблема. Вона не минула, вона і Заброд. Немає нікуди вивозити. Бачите, машинами вивозять. Немає обстежити, коли ночі викинуть. Там більше люди викидають з тим, що надіються, що вода віднесе до другого сусіда. Місцевим тут насправді нема куди дівати сміття, і відповідної гірській місцевості території під сміттєпереробний завод, який би вирішив ситуацію, теж нема. Тож у Заброді склалася сміттєва безвихідь. Але на Хущині є села, де така територія є, однак люди проти. Ми на протязі вже 2 тижнів із головою адміністрації об'їжджаємо всі населені пункти у напрямку Куст-Драголо, Куст-Вільшани. Майже всі санкціоновані і несанкціоновані сміттєзвалища ми вже відвідали, зробили для себе такий висновок, що лише якщо буде згода тої чи іншої територіальної громади, ми можемо вирішити питання хоча б цього куща. В чому має бути вирішення проблеми? У дозволі громади на будівництво сміттєпереробного заводу. Чи вирішать сміттєву проблему у Хуському районі, поки невідомо, адже місцеві, попри розуміння ситуації, вирішити її відмовляються. Гірські села Закарпаття, віддалені від районних центрів, мають чимало соціально-економічних проблем. До прикладу, село Буковець, що на Воловеччині, де проживає 550 чоловік дотаційне.
Тому грошей у сільській скарбничці на ремонт дірявих доріг, аварійних мостів, підтримку закладів освіти та медицини просто не вистачає. Кілька проєктів розроблені, але так і не реалізовані. Один із них – вуличне освітлення. Чи вдасться його втілити в життя найближчим часом, дізнавалася Ірина Ковальчук. Мало того, що у селі Буковець немає дороги, одні напрямки з величезними ямами, та ще й відсутнє вуличне освітлення. Тамтешні скаржаться, ходити чи їхати у темний період доби – справжнє випробування. Ну, то так. У нас таке, що забито село. Нічого, села вмирають скоро. Да, в городі красиво жити. Хто ти казав, що світять лампочки? Ніякі лампочки я ще не бачила на своєму животі, бо ті лампочки світили. Колись було, то давно-давно, а тепер давно такого ні. Справді, у селі лише частину стовпів замінили, але ще багато залишилося дерев'яних, трухлявих, встановлених більше 30 років тому, а ламп взагалі немає. Треба запобігти, як це каже, по порушенню прав громадян і допомогти, що хоча б вони йшли нормально, могли, наприклад, не травмувалися, наприклад, погані відомості. Ми зробили проєктну кошторисну документацію, звернулися до районного депутата, деякі є позитивні зрушення, і думаю, що ми своїми силами постараємося, наприклад, освітлення зробити. 213,5 тисяч гривень – вартість реконструкції вуличного освітлення згідно з розробленою проєктно-кошторисною документацією. За обіцяною підтримки районних депутатів, проєкт планують реалізувати ще цього року. Але побоюються іншої проблеми – чи зможуть платити за електроенергію з місцевої скарбнички, адже село дотаційне. Далі щодо економіки. Індекс інфляції на Закарпатті у серпні склав 100%. За інформацією Головного управління статистики, на споживчому ринку у серпні порівняно із липнем продукти харчування подешевшали на 0,7%. Овочі знизилися у ціні на 17,7%, фрукти – на 7%. А водночас подорожчали яйця на 34%, м'ясо та м'ясопродукти – на 2,7%, молоко – на 1%, сир і м'який сир – на 1%. Алкогольні напої та тютюнові вироби по області у серпні порівняно із липнем стали дорожчі на 1% за рахунок подорожчання тютюнових виробів на 3%. Зростання цін на транспорт у цілому по області на 0,3% спричинено подорожчанням газу скрапленого для автомобілів на 20%. Розвиток туристично-рекреаційної і санаторної галузей – така тема прес-туру по Полянській ОТГ. Громада функціонує більше півроку і вже можна говорити про перші результати та плани на майбутнє. Організували захід для мас-медіа у рамках проєкту «Розробка курсу на зміцнення місцевого самоврядування в Україні», який реалізує Закарпатське регіональне відділення Асоціації міст України. Чим поділилися представники громади та що показали журналістам, розкаже Ірина Ковальчук. З брифінгу для журналістів у Полянській сільській раді стартував прес-тур. Наразі у складі ОТГ 9 населених пунктів з населенням понад 7600 чоловік. Місцеве самоврядування і держава завжди у світі всім відомо, що це дві, напевне, воюючі сторони щодо бюджету. Держава все хоче менше дати, місцеве самоврядування все хоче більше коштів. Тому для цього служить Асоціація міст України, яка захищає інтереси об'єднаних територіальних громад, членів Асоціації міст України. 40,5 мільйонів гривень – бюджет громади на 2017 рік. Уточнений на понад 3 мільйони більший. У тому числі власних надходжень – 12 мільйонів, хоч планували 9. Станом на 1 вересня бюджет перевиконано на 106%. Ці кошти підуть на розвиток громади. Це капітальний ремонт вулиці села Яківське, капітальний ремонт села Родниківка, капітальний ремонт села Оленево, капітальний ремонт вулиці Молодіжна, село Поляна. Левову частку надходжень до бюджету громади забезпечують лісове господарство, заводи по розливу мінеральної води і майже 40 санаторно-оздоровчих комплексів та приватні садиби. Тому у стратегічному плані розвитку громади, який наразі на стадії розробки, пріоритетним напрямом є туризм та рекреація. Одна із таких програм – це ліси і села 21-го століття. Спільні підходи сталого використання лісових угідь для рекреаційних та громадських потреб. Створення екосферного інноваційно-культурного етнопарку «Родниковий край». Журналістам показали один із санаторій у селі Поляна. Вуличне освітлення сонячними батареями, нещодавно заасфальтовану вулицю у селі Оленево і ремонт дороги та клубу у Родниковій Гуті. Але краще про перші результати функціонування громади можуть судити місцеві. Ну,
що кращі. Так. Подобається, що за наше село не забили, і надіємося, що піде все на краще. У Мукачеві стартував фестиваль крафтового пива «Варежське пиво». Свої напої презентували близько десятка пивоварів Закарпаття. Більше про атмосферу у фестивальному містечку та що кажуть про нього гості, розкажуть мої колеги. У Мукачевському парку Перемоги вдруге стартував фестиваль «Варежське пиво». Учасники фесту вже облаштували свої робочі місця, а гості дегустують напої. Цьогоріч 11 закарпатських пивоварень, що готують крафтове пиво, отримали можливість представити свою продукцію. Три сорти варвара. Один світлий, одне пшеничний, одне темне. Другий день польот нормальний, так скажу. Так що, ні, в принципі, все добре, люди адекватні. Поки що не було замічено якихось певних таких осіб неадекватних. Всі адекватно реагують, куштують, цікавляться. Голодними гості фестивалю також не залишаться. Годувати їх будуть 8 ресторацій і шеф-кухарів, що підготували тематичне пивне меню. Чекає на кожного і розважальна програма. І хоч вона розпочнеться тільки ввечері, парк уже заповнили десятки любителів хмільного напою. Я не перший раз. Я перший раз це було в 88-му году. Я був на там самому в Германії. В городе Магдебург теж присутствовал на этом самом фестивале. Потом судьба меня закинула за горы, ниже Кушки. Ну, там не пришлось мне это победить. И вот, как говорится, вернувшись уже как на дембеле, ну, вернее, на заслуженном пенсионном отпуске, вернулся, узнал, что здесь, в Мукачево, есть этот фестиваль. Ну, и очень приятно, очень все вкусно. Варежское пиво – это самое краще пиво, яке есть на Украине. Такі фестивалі в любому місці України вони потрібні. А то, що вони у вас тут є, бо ми бердичівські, з Бердичівни, Житомирщина, то в нас, наприклад, такі фестивалі поки що немає, надіємося, що будуть. У вас, то ми таки вітаємо це, і все, нам дуже сподобалося. За словами організаторів, цьогоріч продумали, аби пива вистачило на всі 4 дні фесту. Його заготували понад 20 тонн. Ціна за один кухоль стартує від 35 гривень. Ось, наприклад, ми зараз знаходимося з будиночком поряд, де безпосередньо вариться пиво тут. Ось тільки що ми в цьому варочному баку, називається, затирали солод, тобто вже дроблений солод, заливався водою при певній температурі. І якраз мені розповідали, яким чином, що там відбувається, які перетворення. Ми п'ємо пиво, ну хто його полюбляє, звісно, і не розуміють, звідки воно, яким чином воно утворюється, чому його називають живе, скільки воно може витримувати. Якраз на всі ці питання пивовари тут можуть і відповісти. Учасники спішать варити хмільний напій, туристи не баряться його посмакувати. Організатори радіють виконаній роботі. Та чи назвеш це святом для самих містян? В мережі інтернет мукачевці висловлюють своє обурення. Ціна на пиво вкрай завищена, продавці дозволяють собі навіть обманювати покупців. Та й дороги, якими доводиться доїжджати до фесту, не найкращі. Люди кажуть, замість того, щоб замилювати фестивалями очі і виділяти на них кошти платників податків, варто було б вирішувати реальні проблеми. Фестивалять у Мукачеві 4 дні. Випуск головних новин Закарпаття добіг кінця. На сьогодні це все. І вже завтра у програмі «Час» ми розкажемо про таке. Прикордонний патруль, будні страж рубежу, туристична Свалявщина, розвиток санаторно-курортної зони. Карпати Фест, міжнародний фестиваль у замку Паланок. На цьому ставимо крапку. Всім вдалого відпочинку та хороших вихідних. Ці та інші новини дивіться на нашому сайті mstudio.net.ua, на одноіменній сторінці у соцмережі Facebook та на нашому каналі у мережі YouTube. На все добре!